Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, доєднується до нас. Вітання, добрий ранок. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Ну, напевно, про те, наскільки це характерна ситуація для всіх окупованих теренів України. Я маю на увазі ось це вивезення документації, родини окупантів і решта. Чи це все ж таки явище, яке спостерігається в окремих районах? Ну, от ми говорили там, я так розумію, Енергодар, Васильівка, Дніпро-Рудне, це Запоріжжя і так само Херсонська область. Так, дійсно, окупанти мають в планах таку евакуацію і частково її вже реалізують на деяких напрямках досить активно. Зокрема, це може бути пов'язане якраз з їх очікуванням того самого контрнаступу, який вони не знають, звідки чекати. І намагаються евакуювати вздовж цієї лінії фронту, там, де вони передбачають максимально швидке просування і максимально активний розвиток подій. Нагадаю, що ми вже неодноразово зауважували, що вони дійсно намагаються з місцевих створити собі додаткові щити на глибших рубежах оборони. Навіть коли вони обіцяють, що будуть вивозити людей в Крим і ще глибше, фактично туди ніхто не доїжджає, вони залишаються і зупиняються на тих рубежах оборони, які зараз ворог для себе позначив як наступні, тобто глибше по лівому берегу, глибше в південно-східній частині України, це Херсонська Запорізька область, і намагаються там облаштувати такий собі тимчасовий перепочинок для тих, кого нібито евакуюють. Насправді ж розташовують їх саме там, де можуть бути розташовані і їх підрозділи. Те, що стосується родин самих колаборантів, так, вони їх повивозили ще кілька тижнів тому, намагаються зараз замітати сліди і пакують документацію, зокрема, і наслідки тієї насильницької паспортизації, якою вони розраховували себе вибілити і виправдати в очах світової спільноти, що вони турбуються безпосередньо про населення з паспортами Російської Федерації, але бачать провальність цієї операції і намагаються зараз всю документацію, електронні засоби фіксації, все повивозити. Що відомо про ситуацію на ЗАЕС? Ситуація залишається досить складною, і там також дуже красномовно проглядається нехтування нормами міжнародного гуманітарного права, де окупанти намагаються розлучити родини, вивозячи членів родин, працівників АЕС в невідомому напрямку і таким чином шантажуючи їх для продовження роботи і співпраці з самими окупантами. Так само щодо, скажімо, цієї рекрутації до російського війська тих, хто отримали російські паспорти. Тут ми не можемо знати, це було добровільно, примусово, якось інакше, але теж з'являлася інформація про те, що людей, чоловіків, власне, які мають на руках ці паспорти, забирають до російської армії. Чи є якісь деталі щодо цього? Так, в переважній більшості вони формують з такого контингенту загони так званої територіальної оборони, тобто для того, щоб не переміщувати їх дуже сильно, залишати за принципом територіальності на місці і залучають їх до облаштування оборонних позицій, паралельно намагаючись навчати веденню первинних бойових дій для того, щоб в майбутньому при просуванні активному сил оборони ці люди стали першою лінією. Тобто це те саме гарматне м'ясо, яке вони не жаліють і вважають, що це буде перша лінія, яка на першому етапі може призупинити натиск сил оборони. Пані Наталя, що зараз, яка ситуація в морі, чи то в морях і в Криму? От давайте зразу про цей регіон поговоримо. В морях вирує шторм, море неспокійно, але не критичний шторм, і корабельне угруповання ворога тримається в такому розгорнутому стані, це 11 одиниць, і серед яких наразі залишилось 2 надводних ракетоносії, це 16 калібрів, готових до використання, дещо зменшено в порівнянні з періодом підготовки і проведення ними активних дій ракетних атак, пов'язаних з їх сакральними датами.
передбачуване зменшування таке, але знаємо, що інші ракетоносії заведені в пункти базування для перезпорядження і можуть повернутися на службу протягом 2-3 годин. Тому розслаблятися зарано. Знаємо, що ворог може продовжити ракетні атаки, хоча, очевидь, їм знадобиться певна пауза для того, щоб піднабрати те, чим будуть атакувати. Тому продовжуємо стежити за ситуацією, контролюємо її, бачимо активізацію безпілотних розвідників над територіальним морем України. Це говорить про те, що флотському угрупованню досить неспокійно. Вони переймаються, що контрнаступ може бути не тільки по суші. А в Криму там спокійно чи неспокійно? Що кажуть ваші джерела? В Криму активно. В Криму розгортання сезону бавовни триває, і навіть якщо вона ще десь не квітне, то сім'я вже точно є. Ну, сезонні явища, бачите, вони на то і є сезонними, ніхто не може на них повпливати. Так буває. Наталя Гуменюк, вдячні. Та. Ми знаємо ці людей, які служать в Збройних силах України, ті, хто впливають. Це вже... Ті, хто створюють, скажімо, ось це тло. Отже, ще раз нагадаю, Наталя Гуменюк, вдячні, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітан першого рангу з нами на прямому відеозв'язку.